Доброго ранку, золотенькі. Я рада, що ви знову повернулися до нас. І я вже не сама, у нас чарівні гості, як я й обіцяла. Говоримо сьогодні про чеські дні в Ужгороді, котрі триватимуть з 6 до 8 вересня. І в нас у гостях Анастасія Ігнатко, представник чеського дому регіонів, та Ірина Лакатош, також представник чеського дому регіонів. Привіт, дівчата. Привіт. Доброго дня, привіт. Начиталося дуже багато літератури про те, як же минулого року все відбувалося. І чесно кажучи, всі в такому захваті. Все так круто відбулося. Взагалі, чеські дні покликані для чого? Що буде і взагалі яка мета от цього фестивалю? Взагалі метою фестивалю є об'єднання двох регіонів – Закарпаття і Юстецького краю, тобто розвиток культури, співпраці і так далі. Взагалі сам фестиваль представляє собою фестиваль чеської культури, тобто на сцені будуть представлені різні виконавці, чехи, буде дуже багато чеської кухні, смачна їжа, культурна програма цікава. Тобто наше головне завдання – краще познайомити людей з Закарпаття. Саме фестивалю – це знайомство наших людей з культурою Чехії, і відповідно у нас дуже багато чеських представників приїжджає на цей фестиваль, і вони познайомляться з нашим краєм. Ну, ми знаємо, що минулого року справді все круто пройшло. Який досвід ви перейняли? Можливо, будуть якісь сиродзинки цього року, щось інакше? Насправді, досвід у нас вийшов колосальний. Запам'ятаємо його на все життя, бо наша підготовка минулого року до фестивалю тривала трохи більше 3 тижнів. Так. Тому це все було... Це дуже колосальна робота. Взагалі, фестиваль представляє собою один з найбільших заходів в Закарпатті. Тобто, він проходить 3 дні. Це вже говорить про себе. Тобто, це колосальна робота. Чехії їжа, вся, яка буде представлена на фестивалі, виготовляється в Чехії і приїжджає сюди Чехії. Тобто, навіть кухарі, всі люди, які будуть задіяні в організації самої події, все чеські представники. І це дуже велика колосальна робота. Тільки 4 автобуси людей приїжджає. Це важко, це виснажливо, але воно того варте. Особливо в неділю після закінчення свята. Ці емоції, насолоди, задоволення, коли всі підходять, дякують і кажуть, що один з найкращих заходів в Закарпатті. Обов'язково будуть телефонувати своїм друзям до Львова, розповідати про це, щоб вони до нас приїжджали. Ми цього року очікуємо гостей не тільки з Закарпаття, ми також очікуємо гостей з сусідніх областей. І обов'язково сподіваємося з Києва, тому що телефонували минулого року, чи ми не плануємо проводити такий захід в Києві. Тому ми плануємо розширятися. У нас є фото, до речі, з минулого року. Ми бачимо, що справді все було масштабно. Там такі були смачні фото, що чесно, я їх навіть не хотіла ставити, щоб не розігрався у нас апетит. І справді виглядає все максимально круто, аж не віриться, що це відбувалося в Ужгороді. Але окрім культури, окрім музики, окрім кухні, окрім різних хмільних напоїв, ми знаємо, що ваш край покликаний зближувати, поєднувати і якось співпрацювати у плані бізнесу, у плані якихось... Однозначно. Як із цим взагалі у нас? Взагалі без бізнесу не буває культури. Тобто кожний бізнес дає інвестиції для розвитку культурних програм, спорту і так далі. Тобто нашою задачею є так само розвивати бізнес в Закарпатті. Тобто розглядати різних інвесторів, чехів, які зацікавлені в нашому регіоні, як в бізнес-регіоні. Тобто для його розвитку, для масштабування свого бізнесу, тому що у нас дуже хороші такі умови для бізнесу, для розвитку, зокрема і туристичного бізнесу. Дуже багато бізнесменів Чехії зацікавлені в Закарпатті, як в такому, тому що він є приближений до кордону, тому експорт в Європу буде набагато легше, ніж, наприклад, відкривати своє підприємство десь в центральній Україні. Тобто ми сподіваємося, що в скорому часі у нас будуть хороші умови для працівників, ми розвинемо наш регіон до такого рівня, що всі будуть повертатися до нас додому і реалізовувати себе тут. Тобто ви приводите, так мовити, сюди інвесторів? Стараємося, так. Наше головне завдання – так, знаходити інвесторів. І так само ми знаходимо партнерів українським компаніям. Тобто є українські компанії, які зацікавлені так само в чеському ринку. Тобто свій продукт вони хочуть реалізувати на ринку Європи. Якщо, наприклад, ми знаходимо їм партнера там, який зацікавлений в реалізації українського продукту в Європі, то в них виходить досить плідна співпраця, ми цьому не боїмося. Ну, я так розумію, що цей фестиваль – це не один захід у рамках чеського дня, чеського дому регіонів, що відбувається багато інших робіт і так далі. Ну, на що ще спрямовується діяльність? Ми спрямовуємо взагалі свою діяльність на розвиток не тільки у бізнес-осередку. Ми розвиваємо спорт у нашому краї, культура, мистецтво. Взагалі ми радо підтримуємо будь-які акції. Кожен раз, коли до нас звертаються впродовж року в чеський дім регіону підтримати ту чи іншу акцію, ми тільки за, ми тільки раді. От буквально 2 тижні назад у нас в офісі проходила акція «Діти малюють мер». «Діти малюють мер». Тобто
у різних сферах ми працюємо і розвиваємося. Так само зараз Чеський дім допомагає в організації бізнес-семінару, який буде проходити в облраді 5-6 вересня, mm-hmm. так само паралельно з Чеськими днями. Цей семінар буде також присвячений інвестиціям в Закарпатську область, як досягти певного рівня розвитку компаніям і так далі. Тобто він вже викликав неабиякий резонанс, і ми сподіваємося, що всі гості з наших урядових структур обов'язково його mm-hmm. відвідують. Ну, взагалі, якщо говорити про бізнес-індустрію в нас в області, ви якісь цим працюєте, і що можете сказати? Чи легко співпрацювати із закарпатцями, і чи йдуть вони так на контакт, як би хотілося? Ну, чесно кажучи, ми приємно здивовані так. були на рахунок наших закарпатців, нам mm-hmm. приємно. Звичайно, є люди, котрі готові, хочуть працювати, є люди, відповідно, котрі хочуть, але не дуже ще готові, тому так конкретно сказати важко. Закарпаття розвивається, я можу сказати це одним словом, тому що в Закарпатті надходять дуже багато інвестицій, не тільки з Чехії, а й з інших сусідніх країн Європи. Mm-hmm. Тобто, взагалі, Закарпаття – це такий перспективний регіон, який, я сподіваюся, стане одним з найкращих в Україні в свій час. Ми маємо всі можливості для того, щоб реалізувати свій потенціал не тільки в Україні, а й на міжнародній сфері, щоб про Закарпаття заговорили всюди. Ну і таким чином, я так розумію, цей фестиваль – це поєднання чогось неформального, легкого, відпочинкового із так. якоюсь такою основною метою. Так. Дуже цікаво, дівчат, нагадайте ще, будь ласка, коли буде відбуватися, де і трошки, можливо, наших гостей, наших ранкових глядачів якось закличте туди. Фестиваль буде проходити 6, 7, 8 вересня на площі Народній, територія біля облради. Всіх щиро запрошуємо, чекаємо. На рахунок родзинок розкривати свої карти mm-hmm. не будемо. Але обіцяємо, що навіть для наших наймолодших відвідувачів буде дуже багато приємних сюрпризів. Так, обов'язково перегляньте фото з минулого року, і ми дуже сподіваємося, що вони вас заінтригують, зацікавлять, і ви обов'язково відвідаєте наш фестиваль, і будете щиро задоволені. Так, я впевнена, що мої колеги приїдуть і відзнімуть усе, і покажуть нашим глядачам, тим, хто не зміг, як все було насправді круто. Ну, а я нагадую, що у нас у гостях були представники Чеського дому регіонів, це Анастасія Ігнатко та Ірина Лакатош. Дякуємо, дівчата, справді. Дякуємо. Коли такі красиві дівчата приходять до нас у гості, хочеться їх ходити на чеські дні. Дякуємо. Я вам бажаю класного дня. З вами, золотенькі, я не прощаюся. Ми ще повернемось, тому не перемикайтеся.